Вітаю вас, шановні, в ефірі Суспільне телебачення Дніпра, як завжди о 19:20, щовечірнє ток-шоу «Тема дня». В студії я, ведучий Влад Войцеховський, за режисерським пультом Влад Іноземцев, редактор ефіру Ірина Стрижка, і ми вдячні вам, що ви складаєте нам товариство цього березневого вечора. Нагадаю вам, що якраз сьогодні, 9 березня, тільки 1814 року народився Тарас Григорович Шевченко, ну а от завтра, 10 березня, тільки 1861 року, він помре. Бувають от такі от у нас дати. І коли мова йде про Шевченка, я завжди згадую один приклад, він не всім подобається, я сподіваюся, що мої сьогоднішні співрозмовники теж, можливо, мені будуть опанувати. Знімали якось в одній районній школі якраз відкритий урок по Шевченку, і вчителька дуже старалась, тим більше, що телебачення. Зараз я просто інтонацію спробую передати. Вона говорила: «Любі діти, Тарас Григорович, він же ж ікона українського народу, він же ж нам усім батько, він же ж дбав про всіх нас», ну і так далі. А я тоді сидів, пам'ятаю, і подумав, що якби це поруч зі мною сидів живий Тарас, от як би його плющило і ковбасило, можливо, від цих слів, тому що ну, він був яскравий, він був різним, він був, звісно, борцем, він був франтом, його любили жінки і він любив їх. Він був певною мірою розбишакою, звісно, він був пророком, він був генієм, але ну, він не був тим насупленим, стереотипним, іконописним дідуганом, образ якого ми так любимо тиражувати. Ну, от, власне, про розуміння Шевченка, про те, що він означає для нас сьогодні, про його роль, про його символізм, про його велич, ми і будемо сьогодні говорити з нашими гостями. Я дуже радий представити сьогодні в нашій студії нащадка Тараса Григоровича, проректора Дніпровської політехніки Миколу Трегуба. Вітаю вас, пане Миколо. І також нашу відому дніпровську письменницю, шевченкознавицю, авторку упорядниця книги «Шевченкіана Придніпров'я», ну і, власне, співробітницю тієї ж Дніпровської політехніки, яку ми знаємо як гірничий університет, але звикнемо і до нової назви, Леся Степовичка в нашій студії. Вітаю вас, пані Леся. Вітаю. Микола, до вас до першого звернусь. Знаєте, я вам відкрию, от щойно така невеличка інтрига у нас була, коли ви зайшли до нашої студії, наші дівчата одразу почали дивитись, схожий чи не схожий на Шевченка. Вирішили, що схожий. От. Ну, ми знаємо, що прямих нащадків у Тараса Григоровича не було, хоча, кажуть, там був роман із Ганною Закреївською, і начебто там була дитина. Але це, ну, це домисли чи не домисли, ми ніколи, певно, про це не знаємось. Як ви родич з Тарасом? Родич за Катериною, за рідною сестрею, сестрою Тараса Григоровича Шевченка. Тобто і далі весь рід, який в нас продовжується, він саме йде від Катерини. Це все за жіночою лінією нашого роду. Тобто за моєю мамою, за моєю прабабусею, бабусею і таке інше. Тобто все це рід Катерини Шевченка Красицької. Ну, я б сказав, що спільні риси, я, наприклад, знаходжу такі родові. А ви хотіли щось одразу, я повітив, коли я заговорив, ви отак, хотіли якусь репліку додати, пані Лесі? Та то ж за ту вчительку, за все. Да, я пам'ятаю, ви опанували мені свого вже часу. Вже було за цю вчительку. І я хочу сказати, що Тарас Григорович Шевченко, без нього не буде України і немає України. Безумовно. Це дуже серйозно все. Тому що він своєю високою поезією і своїм надзвичайним передбаченням, оцим даром пророка, він же побачив наперед усе, що з нами буде. Ви розумієте, без Кобзаря нам сьогодні не обійтись на цій передачі. І він взагалі моя настольна книга. Дозвольте, я одразу ж і зачитаю мого улюбленого вірша. Оскільки я хвилююсь, буду піддивлятися сюди. Дивіться, як пише Тарас Григорович. Мені однаково, я так і подумав про цей вірш. Чи буду я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде? Мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не помяне батько сином, не скаже синові молись, молися сину за Україну, його замучили колись. Мені однаково. Чи буде той син молитися, чи ні?
Та неоднаково мені, як Україну злі люди, присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені. І коли ми зі студентами читаємо цього вірша, мені один студент говорить, у нас же студенти, більшість з Луганська, Донецька, вони там, по-моєму, взагалі дуже мало Шевченка читали. Вони знають Андрія Шевченка, розумієте, тут такі вірші. І один студент мені каже, от ви читаєте це стихотворення, а йому, видите, наплівать. Он же ж прямо говорить, що мені все равно, буду я в той Україні чи ні, і так далі. І я йому кажу, я собі думаю, що треба для того, щоб Шевченко став близьким нашим сучасникам, особливо молоді, я завжди їм кажу, а ви приміряйте ситуацію до себе. Він в казаматі це писав, це цикл казаматі. Так, так, ви приміряйте ситуацію до себе, що в 15 років ви бідуєте, мати у вас померла, батько на другій оженився, ви тиняєтеся, але ви любите малювати, вас забрав до себе пан. Це можливо в нашому столітті? Можливо. І що цей пан? Помикає вам, і ви в нього служка-служка. Пан поїхав до Вільнюса, ви з ним, пан поїхав до Санкт-Петербурга, і отак усе. А оцей вірш, кажу, уяви собі, хлопче, якби твій друг тобі розповів, слухай, мені на ту дівку наплювати. Мені однаково, чи вона буде замужем, чи ні, що там, чи вона мене любить, чи там згадає, чи забуде. Наплювати. Мені однаково на ту. Але якщо її обмануть, якщо її сплюндрують, якщо її принизять, оце мені не однаково. Що б ти сказав тому хлопцю? Він каже, ну я би сказав, ну чувак, ти влюблен по уші. Я кажу, оце ж воно, оце поезія. Починається, який розвиток вірша. Мені однаково чи буде, однаковісненько мені. А не однаково, якщо розбудять. Оце є та небайдужість, оце є та прихована поезія, ота енергетика, ота харизма поезії Шевченка, який в цих рядках її окраденою збудять, присплять і збудять. Він оце же нам описав, рядки, він же нам описав наше панування останнього, передостаннього президента Януковича з 2010 по 2014 рік. Приспали Україну, розпустили армію, напустили російських чиновників і міністрів, приспали, обеззброїли. І в вогні, в Майдані, початок війни розбудили. І що їй, куди їй кидатись, як вона спала, як вона була сонна, як вона вірила в цього братика, як вона його цілувала, любила, старшого братика. От, обманули, приспали і окраденою розбудили. От вам Шевченко. Так питання, чи є він сучасний? Він сучасний, тому що він завжди. Тому що він передбачив усе. От так, я думаю. І найстрашніші історичні процеси повторюються. Як ми бачимо, що історичні процеси 19 століття, вони практично переходять на 20-й, на 21-е століття. Тобто цикли повторюються. І в цьому і геніальність, і вміння передбачати майбутнє. І в першу чергу у зв'язку з тим, що Шевченко, я впевнений, був усвідомлений з тим політичним життям, яке б існувало всередині 19 століття. Він 100% розумів політичні настрої суспільства, адже більшу частину свого життя він проживав в Петербурзі. Тобто повністю екстраполювати ситуацію, яка була в 19 столітті, на 21 століття, і в цьому його геній пророцтва. І пани повторюються, і олігархи повторюються, і оця російсько-українська тема, і оце братерство в лапочках. Шевченко ж це бачив, він же прямо писав, кохайтеся чорнобриві та не з москалями. А я з моєю мамою наївною, мама то все переносила на жіночу долю, трошки на свою, я трошки на свою. І лише в зрілості мені стало зрозуміло, Боже ж ти мій, що ж він мав на увазі, подивіться. Він же ж мав на увазі, які діточки з того шлюбу народяться, і що вони казатимуть? Вони ж розірвуть Україну, вони ж будуть казати в 20 столітті, а що мені ділять, хто я по національності, якщо папа у мене русський, а мама українка. Оце, що таке кохати з москалем. Я тут не виступаю ні проти яких націй. Москаль, він тоді підрозумівав, це військова людина, яка на конику прискакала захоплювати чужу територію. Ну, там, власне, про офіцера, це москаль. Про зеленого чоловічка. Так, це зелений чоловічок, який мало того, що зробив їй дитину, так та дитина потім народиться, мало того, що її важко піднімати, і жінка сплюндрована, так ще й та дитина потім, кому вона буде розриватися, коли дійде до того дня, коли Україна прокинеться і зрозуміє, що братік цей
не годиться, що він весь час хоче її загарбати, що він хоче її імперською рукою задушити, бо без неї він не може існувати. А от дивіться, скільки, ну, у великих поетів це завжди так, вони відкриваються з кожною епохою по-новому, але от ми зараз переживаємо, от я хочу вам адресувати питання, чи не переживаємо ми зараз і, власне, і для себе нове відкриття Шевченка? Тому що, дивіться, як радянська влада експлуатувала його образ і пам'ятники становили. Але ж вони з нього робили революціонера-соціаліста, яким він ніколи не був. Як із Лесі Українки, із Франка, вічний революціонер. Але ж і сам він був заборонений дуже великий період проміжок часу, саме перебування у засланні. І цьому передувало його малоросійські вірші малоросійською мовою. У зв'язку з цим дуже складно сказати, чи він був революціонером чи бунтарем для Росії. Так, для Росії він був, а для України він був носієм тих знань, тих вмінь, тих переживань, у того всього культурного надбання, яке є у справжніх українців, які є у кожного з нас з вами, але які не подобались або були поза законом у той період часу. У зв'язку з цим дуже складно розказати, в чому тут є питання, але впевнений, повертаючись до ікони, з чого ми починали з вами розмову, що всім нам здається, що Тарас Григорович Шевченко – це такий з наморщеним лобом, серйозна така особистість, скульптори і таке інше. Але насправді, 1861 рік, на 47-му, уже буде 47 років повних, так, помирає. Людина в 47 років, навіть після тяжких хвороб, навіть після того, після заслання багаторічного. Просто з підірваним здоров'ям повернувся. Але все одно, це не образ літньої людини, 100%. Тому впевнений, що починаючи від скульпторів і закінчуючи тими намаганнями художниками, так, тому дещо перебільшене або неправильно подана, скоріше за все, інформація і той образ принципово насаджений для нас. Насправді, я вважаю, що, на жаль, на той час не дуже велика кількість і не дуже була можливість фотографуватися і робити певні знімки. Хоча фото у нього є. Так, але ті фото, які є і збереглися, вони далекі від тих пам'ятників, які ми бачимо на сьогодні. Тому тут великий проміжок часу іконізації, але спрямований на зовсім інше, не на подання України і українського, так, а на подання зовсім іншого вектора, про який ви правильно згадали. До речі, про фотографування. Тарас Григорович в своїх листах, в якому листі до друга писав, що і прийдеться мені оце в цьому Петербурзі писати поганою кацапською мовою собачою. Розумієте, він знав оці муки роздвоєння. Він мучився, що йому приходиться і писати російською, і з панами чарку пити. Ну це життя, слухайте, це життя. Він не міг заховатися і в стінах сидіти від тих панів, від тих росіян. Це все було в його житті. І в результаті що? Вони були на вечоринці, були вони на гулянні з друзями, інтелектуалами, поетами. Це відоме оце фото. Усі сидять в костюмах розкішних, дворянських. Це українська шляхта в Петербурзі. Він теж у білому костюмі, в сюртуку. Але він побіг додому, я читала спогади, взяв оцю смушеву шапку і надягнув її на себе. Він десь, розумієте, хотів позиціонувати себе все ж таки, щоб не подумали потім оці нащадки ми з вами, що він ото там в Петербурзі загуляв, розквітнув, розцвів, почав ходити по гостях, по поміщиках в білому костюмі. І тому він був, так, він був і шляхетним, і красивим, і вже високим, едукованим, тобто освіченим. І водночас ота шапка, якщо хочете, в кожного з нас є якісь символи. Хтось хрестик носить, я думаю, він теж хрестик носив. Але ця шапка – це був символ України для нього. І він в той момент подумав, ні, хлопці, ви як хочете, а я все-таки надіну цю шапку. До речі, Україна назавжди була його мрією, можна сказати, нездійсненою, тому що була у нього мрія оселити суд. Я це підводжу до Шевченкіани при Дніпрові. Що нас пов'язує? Ну, бачите, у нас в Україні з 60-х років, це ще за більшовиків заведено, що в травні місяці, це дуже великі для нас ще одні шевченківські свята, перепоховання Тараса Григоровича. Коли з Смоленського цвинтаря з Петербургу, значить, студенти там кораблем їхали, студенти на плечах несли по всій Україні до Канева. І це вшановується завжди в травні, і кожен обласний центр, це є такий план в адміністрації президента, це і зараз зберігається.
Значить, кожна область щороку приймає на три дні велику письменницьку і художницьку делегацію. Це 106 чоловік. Так. І ви знаєте, як би сказати, я 10 років очолювала спілку письменників, і от я бачу все, їжу в ту область, ту, там Львів, Донецьк, все, а до нас не приїжджають. Я питаю в нашого керівництва, чого в Дніпропетровськ не їдуть? Він каже, та ваш попередник сказав, що ми не потягнемо таке, не треба. Ми що не... Я кажу, ну це не добре, ну як це, в гості їздити? Кажу, ні, я просто як амбітна така, у мене така амбіція була, давайте ми приймемо в Дніпропетровську. І от оця Шевченкіана при Дніпрові, ви бачили, який товстющий том, 500 сторінок, там і скульптурна Шевченкіана, і літературна, і історіографічна, історична, митецька, спортивна, всяка, да? Чому я це зробила? Я вирішила, це упорядковано мною, я вирішила зробити все про Шевченка, щоб книжка була як будиночок, і в цьому будиночку все зібрати. Ага. Тому що коли ми були в Тернополі, у Львові, там так, поети про Шевченка, раз, брошурку подарували, якийсь там проспект, якось наші художники про Шевченка. Я поки доїхала додому, воно в поїзді десь половина загубилося, десь там дома в бібліотеці розпорошилося, я думаю, ні. Хай ті люди, що до нас приїдуть, повезуть отаку товстенну книжку. І там же ж ми і карту намалювали, як він їхав. Павла Богуша взяли карту, і потім з Миколою Чабаном ще там домалювали те, що ми дослідили. Розумієте, і мені досі люди кажуть, що це була прекрасна книга. Тобто це візитівка нашої Дніпропетровщини. А я, якщо можна, зараз ще за сучасність Шевченка хочу сказати. Дивіться, 2013 рік, Євромайдан, наближається 14-й рік. Я собі думаю, якраз 200 років. Як же ж так? Ми ж повинні святкувати 200 років, і тут от березень, вже все, зайшли зелені чоловічки, але раніше ще от грудень, січень. І тоді, знаєте, на Майдані весь час люди дискутували, весь український народ, хто ж керує Майданом, хто там начальник, хто керівник. Хтось сказав, що Яценюк, хтось сказав, що то американські гроші, хтось сказав, що це Юлька із тюрми, значить, фінансує. Хто ж керівна сила? Ні одна політична сила спершу не хотіла навіть до кінця Майдану взяти це на себе. І раптом з'являється на барикадах портрет Шевченка. І написано «Батько Майдану». Думаю, чітко, клас. Значить, хлопці не просто там прийшли, знаєте, адреналін свій випустити, там пісні поспівати. Ні, вони чітко усвідомлюють. То це була ікона, якщо хочете, Шевченка в 21 столітті. Що далі відбувається? Виходить цей красень, вірменський юнак, народжений в Україні, Самвел Нігоян, і починає читати вашу улюблену поему «Кавказ». «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». От, я все казала собі, ну ми ж поети, ми ж з містикою пов'язані з цими всіми ділами. Я собі казала, Тарасе Григоровичу, подайте якийсь знак, хоч якось озвіться, що ви бачите оце все, що відбувається. Мені хотілося цього знаку. Оце був цей знак. Виходить юнак, поема «Кавказ», і він кавказець за походженням, виходить, читає Шевченкові слова. І в мене тоді ж не то, що написався, а видихнувся із серця такий вірш. «Цаве танем» або «Тарас Шевченко на Майдані». «Цаве танем» вірменською означає «візьму твій біль собі». Так ось яким явився нам Тарас у образі Самвела Нігояна. Яка кривава, незагойна рана, той снайпер вцілив в кожного із нас. «Візьму твій біль собі в твій смертний час», Вірменія говорить, «Цаве танем». Так ось як відгукнувся нам Кавказ на барикадах рідного Майдану. Самвеле, спочивай, хай нам тепер болить, і мертвим, і живим, і ненарожденним, невідворотна смертоносна мить, коли за нашу волю впав вірменин. Ми прочитали знак святих небес, і тужить за тобою Україна, Вірменія оплакує тебе, бо ти обом їм був великим сином. Псарі з псарятами, як і колись царять, ведуть на манівці кривого танцю, та спалахнуло слово кобзаря в устах пошерхлих юного повстанця. Хоча б не потонуть нам цьогоріч в річках казенно-празного єлею, борітеся, поборете, гримить Шевченків голос в рік цей ювілейний. Дякую, пані Леся. Так, пробирає.
От, Микола, я ось про що ще хочу вас запитати. Дивіться, у нас, коли ми говоримо про Шевченка, про його дні народження, у нас вже є певна обрядовість, така офіційна. Взяли квіти, понесли, читав, не читав, ну то таке. Перша особа, там, Янукович свого часу носив квіти, да? Хоча йому все одно, що Шевченка, що Ахматова. Так що він там, у Львові, да, в 2003-му поклав квіти, ні слова не сказав і пішов. Люди його чекали. Оце в нього такий інтелект, що він думає, що це він до мертвого поклав, а про мертвих на кладбищі не розмовляють. Mm. Та ти ж прем'єр-міністр, скажи хоч два слова. Я до чого? От якось ми, ну, оце постійна монументизація Тараса, ну, чесно кажучи, ну, як, знаєш, напрягає. От. А тим більше, що тут же ж, я чому до вас звертаюся, що ну, не лише як до знавця, тут же ще й про родича йде мова. Да? От, от як би ви, от, як нам зрозуміти сучасного Шевченка, як його по-сучасному подати, щоб ну, він для нас, згадаємо, от 14-го року, які чудові екологі пішли, там, навіть так, Шевченко так, Бетмен, так, Шевченко в цій, значить, так, як Чиєвара, там Махно, калашом, да, з калашом. Да, Шевченко Байкер, ну класно все, клас, подобається, сучасно. От, оце як, є модернізація. Як це підхопити, як це, от, щоб воно десь не впало і знову його там не заасфальтували і не закатали? Я думаю, що підхоплювати його практично немає сенсу в загальному розумінні цього слова, що з кожною новою історичною подією у нас все одно ми повертаємося до Кобзаря. Якби ми цього не хотіли, але як ми вже і довели під час нашої розмови сьогодні, що певні історичні віхи, вони постійно у нас пов'язані з Кобзарем, постійно пов'язані з Тарасом Григоровичем Шевченком. У зв'язку з цим, думаю, що немає необхідності насаджувати цю культуру, тому що будь-яка культура, яка насаджується, і будь-яка культура, яка найголовніша в неї риса примус до чогось, до когось, щось треба робити, щось треба придумувати і таке інше, воно завжди не приживається у народі. У зв'язку з цим, я думаю, що найголовніше це, як кажуть, let it flow, да? Найкраще, да, найкраще, щоб люди самі підхоплювали це. І я впевнений, що Шевченко буде популярним ще не рік, не два, не десятиліття. Тому що навіть я зі свого там невеликого чи незначної кількості літ вже порівнюю себе шестирічного, коли вперше вивчав поему «Кавказ», навіть не замислюючись над тим, які історичні події мали місце того часу. Так? Але перечитавши її там років 10 тому, перечитавши її минулого року і перечитуючи будь-які частини Кобзаря, будь-які вірші з Кобзаря, будь-які цікаві нариси, будь-які цікаві історії, які охоплюють життя Тараса Григоровича Шевченка, ми їх переосмислюємо по-новому. Тобто я їх переосмислив для себе, я їх постійно переосмислюю. І впевнений, що навіть ті шевченківські дні, вони вже на сьогодні, у нас суспільство вже змінюється. Угу. Це 100%. Ми це бачимо по нашому місту, це ми бачимо загалом в Україні, що суспільство саме собою змінюється. У нас відбувається зміна поколінь. Ви бачите, що достатньо сильно збільшується кількість молодих людей, які є в керівній ланці, так, не тільки нашої держави, але і інших держав Європи, так? У зв'язку з цим буде трансформація певна. І це природня трансформація. Тому вважаю, що нічого придумувати нового не треба. Треба лише пам'ятати, до яких строчок треба звернутися в Кобзаря і звертатися з плином часу. Ну, а власне, дійсно, коли перечитуєш, от я пам'ятаю, я можу поділитися дуже коротеньким спогадом свого дитинства. От перший мій спогад про Шевченка, ну це не 6 років, це можливо 5-6 клас. Uh-huh. Я почитав «Гайдамаки», от я вдома був сам, і мені перше от стало реально страшно, тому що настільки з такою силою передана атмосфера цього кривавого безумства, ляхи-ляхи і дітей заріг. Хоча ми знаємо, що Гонта не різав своїх дітей історичних. От, ну, це образ такий. Я тоді, да, я Фредді Крюгера тоді спокійно дивився, а от від Гайдамаки от мені стало... От, ну, це, і коли час від часу звертаєшся, то да, всю його творчість, ну, чесно відзнаюсь, ну, раз на кілька років я перегортую цю книжечку, от
Я навіть взяв, от бачите, помітно, що її читаю. Так, замацана книжка. І головне переосмислюється. Відкриваєш для себе нові речі глибини. Да, пані Леся. Ви спитали про Шевченкіану. Я хочу сказати, що пан Микола зараз перебуває у віці, він на 29-му році життя. В такому точно віці, я тільки глянула на нього, я ж його знаю ще зі студента, з маличку. І я не впізнала, що цей проректор, це той хлопчина, який вів у нас шоумен, вів вечори, там, знаєте, все. Ну, Трегуб та й Трегуб. Я знала, що то Микола. Тепер співставила. Дивіться, Шевченко, молодий Тарас, їздив в Катеринославщину, ну, він не любив це слово Катеринославщина, шукав тут Нікопольщину і все. А на Нікопольщині гніздо звили Красицькі, там жили, і там бабуся жила. І дивіться, який подібний, і в нашому вузі, як це важливо, присутність такої людини. А ви кажете, як нам осучаснити Шевченка? У нас були шевченківські свята, ось були, приїздив академік Жулинський, привозив шеститомник свій. І там ректор наш, академік Півняк, було два академіка, представив Миколу, пана Миколу Володимировича всім як нащадка Шевченка. Всі почали дивитися, і Жулинський каже, схожий, слухати, який схожий. Так от я що хочу сказати. Я бачу, пане Миколу, у вас, мені знайомі до болю книжечки Дмитра Красицького, це ваш, виходить, прапрадід. Я їх в дитинстві читала, от ви теж їх читали, так? Так, обов'язково читав, і декілька разів постійно повертаюся до них. Це «Юність Тараса», «Тарас художник», «Дитинство Тараса» і ще багато-багато кількість книг у зв'язку з тим, що Дмитро Красицький був етнографом, шевченкознавцем і нащадком Тараса Григоровича Шевченко безпосереднім. Це рідний брат моєї прабабусі, до речі, яких вона виховувала, і єдиною була неграмотною в сім'ї, а всі брати її були грамотними. І у зв'язку з цим дуже пишалася цим. І навіть у цих книжках, у всіх книжках є, що на добру згадку правнукам і таке інше, тобто від самого автора, правнукам Шевченка, правнукам за різними материнськими лініями, або ще Красицькою, або Торохтій, тобто всі ті, всі, це книжки, які передаються з покоління в покоління. Звичайно, це з покоління в покоління передається все. Людина, раритет, все і читав оце в дитинстві. А скажіть, будь ласка, от у нас буквально от чим ми завершимо нашу розмову? У нас кілька хвилин буквально залишається. Я хочу про нестандартного Шевченка, маловідомого, якщо можна. Дивіться, всі читають і думають, що він тільки про політику думав. Він був дуже елегантний мужчина, красивий, любив жінок. У нього не дуже з ними клеїлося і в'язалося. Я тут збиралась про багато його жінок розповісти. Я навіть методичку розпрацювала, з якою я зі студентами працюю. Тут 10-та глава – це кохані музи Шевченка. Так дивіться, шедевр любовний лірики. У мене дівчина на моїх очах плакала оце, коли читала на семінарі цей вірш. Мабуть, з нею теж таке щось трапилось. Це він писав, до речі, Ганні Закревській, яка була дружиною поміщика, і він писав, що це моєму найбільшому коханню. Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні, яке я тихе ти слово, тоді б промовила мені ніякого і не пізнала б. А може потім нагадала, сказавши, снилося дурній, а я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав, веселе те молодеє, колишнє лишенько лихеє, я заридав би, заридав, і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось, колишнє святеє диво. Отака любов. Да, і це була на все життя, хоча він її пережив. А, буквально хвилина залишається, пане Миколо. От від вас, я не знаю, які слова я хочу від вас почути, але я так думаю, на душі у вас щось лежить, скажіть нам, будь ласка. Так класно, що він є в Придніпрові у нас, що є в Національному гірничому такий от чоловік, нащадок Шевченка. Це чудово, мені дуже приємно, це як там, вельми поважна місія нести таке у життя, і я впевнений, що із покоління в покоління це не забудеться. Мій маленький трирічний синочок вже знає,
знає, що він нащадок Тараса Шевченка, і невеличкі вірші, які ми вже вивчаємо. Mm-hmm. Тому... І ви дерево ж намалювали. Дерево намалювали, так, він уже там є, тому він уже є повноцінним продовженням нашого роду, і буду впевнений, що це ніколи не забудеться. Тому бажаю всім, щоб ми читали Шевченка, щоб ми його всі перечитували, щоб ми пишалися тим, що ми є українці, щоб ми завжди пам'ятали, що батьківщина починається з кожного з нас, що вона у нас в душі, що вона у нас в серці. І про це завжди мріяв Тарас Григорович Шевченко. І саме те, що ми зверталися до того, що було перепоховання у травні, через 2 місяці після його смерті, то це дуже, дуже великого коштує, коли його учні, коли його шанувальники, да, поціновувачі на той час змогли за власні кошти зробити таку велику і нездійсненну місію, на перший погляд. Це великого коштує. Це... І здійснили заповіт його, поховайте на Дніпрі. Так. Не і на той час це взагалі була унікальна подія, просто схожих немає просто просили, історії взагалі. Нічого не було. Письменники туди, царя просили, благали, щоб дозволили. Це виключення було, ексклюзив повний, перевезти прах Шевченка. Шановні, я щиро вам вдячний за розмову. Класна розмова, і є про що. Давайте якось повернемось до цієї. Не лише з нагоди народився, помер, а є про що говорити, тому що ну от тут я історію України вивчав за цією книжкою, тому що коли читаєш і там ремарки, от вже щось складається. Дуже вам вдячний, дуже сподіваюся, що ще впевнений, що побачимось. Вам, шановні, дякую, що були з нами. Дуже класна книжка, яка ну просто на століття і. Її просто цікаво читати, не тому, що це ікона, чи Біблія, чи ще щось таке. Просто це цікаво читати, і це дуже якісна поезія. Дякую вам, що були з нами. Побачимось, на все добре, читайте Шевченка.